Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. Сьогодні у нас буде великий огляд від бренду COS. Такого великого огляду в мене ще на каналі не було. Тому обов'язково залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, так як я знаю, що багато хто з вас дивляться мої відео без підписки. Також у нас буде невеличкий огляд Massimo Dutti та бренду Zara. Підписуйтесь, коментуйте, що сподобалось найбільше. Обов'язково підтримайте україномовний контент. Всім приємного перегляду і зустрічаємось в примірочній. Так, дівчатка, що нам було? Це брюки з такими двійними защепами, прорізні кишені, і вони закороткі, це 100% вовна, на мені розмір 34, і вони мені, як ви бачите, такі досить вільні, вони дуже широкі і закороткі на мій зріст. Навіть якщо я буду без підборів, все рівно вони закороткі. Тому, якщо ви нижче трошки мене зросту, то можу рекомендувати, але зверніть увагу на подвійний защіп, який ви можете бачити, що візуально защіпи розходяться, і це візуально буде збільшувати вас в розмірах. Також на мені ось такий пуловер в гарному зеленому кольорі, спущена лінія плеча. На мені розмір L. І склад тканини в нього 70% мохер та 30% вовна. Виглядає дуже гарно. Дуже гарний колір. І менший, напевно, я б не брала. Можна зробити якось отак. І менший я б не брала. Мені подобається. Ну, можливо, тільки розмір M. Зазначу, що ось такий пояс у брюк, напевно, вже буде трошки уходити в антитренди, тому навіть не скажу, що 100% можу вам рекомендувати. Так, дівчатка, наступна позиція – це джемпер в коричневому кольорі. Коричневий колір, так як і червоний, буде восени на піку популярності. І на наступну весну також. Джемпер на мені в розмірі L. І зараз покажу вам довжину. Ось така довжина. По довжині рукава мені подобається, трошки спущена лінія плеча. Але по довжині самого джемпера, напевно, взяла все ж таки менший. Він такий середньої щільності. Ось такий середньої щільності, нейтральна в'язка. Базовий джемпер. Так, дівчатка, наступний, також коричневий. Це светр з високою горловинкою на блискавці. Спущена лінія плеча і на мені розмір S. І сидить добре, поменше я б не брала. Тканина, дівчата, дуже-дуже хороша. 60% – це вовна, та 30% – 30% – це бавовна. Цей светер прослужить вам дуже-дуже довго. Добра довжина рукавчика. Мені подобається така однорідна в'язочка. І виглядає дуже гарно, дуже стильно. Вже бачила, що хтось каже, що светрики з блискавкою не в тренді. Але ми поки що носимо. Нічого не бачу такого в цьому джемпері, светрі, щоб він був не в тренді. На мені розмір S. Ні менший, ні більший. Напевно, я б не брала. Виглядає гарно. Так, дівчатка, на мені наступний комплект.
це кардиган в приємному блакитному кольорі, спущена лінія плеча, така нейтральна в'язка, і він мені в розмірі XS, і це 100% вовна. І я вам скажу, він йде розмір в розмір. Кардиган подобається дуже, дуже гарний блакитний колір, виглядає гарно. Також на мені нові брюки. Ви можете бачити, що вони також мають два защіпи. Сірий колір. На мені розмір 34. І вони так само мені закороткі. На мій зріст. А всі мої параметри, дівчата, як завжди в описі під відео. Про різні кишені. На блискавки. Гарний сірий колір. Трендовий колір. І вони також 100% вовни. Кардиган 100% рекомендую. За брюки, дівчата, нагадую, що ось ці защіпики 2 візуально розширяють. Тому хто б, можливо, не хотів розширятися в цій зоні, то не рекомендую брати брюки з двома защіпами. Так, дівчатка, ще один светер з високою горловинкою. Ось тут є функціональні гудзики, які розтіпаються. Бачите, він з високою горловинкою. Мені подобається, що горловинка ось так просто стійкою. Він бежевий, в чорну смужку. 100% вовна і на мені розмір S. І цей розмір сидить добре. Фурнітура досить непогана, виглядає гарно. Не можу його, дівчата, назвати базовим светром. За рахунок ось цього, що розтібається, за рахунок ось цих гудзиків, за рахунок поєднання різної в'язки, такої більш грубої, більш лаконічної. Але прослугує він вам довго. 100% вовна і на мені розмір S. Сидить добре. Так, дівчатка, наступна позиція. Це ось таке укорочене двобортне пальто. Гарний такий світло-сірий колір. Двобортне за рахунок два ряда гудзиків, є дві прорізні кишені. Воно на мені в розмірі S і подовжені рукава, ви бачите, що сидить воно добре. І такий у нас вийшло майже Total Grey. Ось тут воно застіпається ще на верхній гудзик. Ось так робиться, наче це комір. В нього рукавчик реглан, бачите? Мені, в принципі, подобається в цьому розмірі довжина рукава, довжина самого пальто. Зараз я розстіпну цей гудзик і покажу, як без застіпнутого гудзика тут уверху воно виглядає. Склад тканини в нього 60% це вовна та 40% ліоцел. Ось так виглядає структура. Дуже такий гарний, ніжний сірий колір. Зробила його, як він повинен бути в оригіналі. І, до речі, мені ось так, з цим широким лацканом, подобається більше. Дуже так стильно виглядає. Дійсно, можу рекомендувати і обов'язково, дівчата, коментуйте, що сподобалось найбільше. Так, дівчатка, наступна позиція – це укорочене таке сорочка-пальто. Тому що, бачите, виглядає трошки як сорочка на гудзиках. На мені розмір S. І я скажу вам так, в принципі, сидить він добре. Ось так вона, куртка-сорочка. Є манжети, чорна фурнітура, темно-коричневий колір, дуже трендовий, дуже благородний.
дві бокові прорізні кишені, рукавчика, реглан. Складка тканини в нього такий точно, як у попереднього. 60% – це вовна та 40% – ліоцел. Скажу так, виглядає гарно, трендовий колір, але це не на холодну осінь. На ось таку осінь, як зараз. Така куртка, куртка, пальто. Тобто не куртка, а сорочка. Сорочка, пальто. Рукавчик реглан. І, в принципі, розмір S сидить добре. Колір дуже гарний. Покажу вам структуру. Ось так виглядає структура. Дуже гарна структура, дуже гарний такий благородний коричневий колір. Придивіться, можу рекомендувати. І мені подобається один ряд гудзиків, чорна фурнітура така, майже чорна, з такими невеличкими вкрапленнями. Так, дівчатка, наступна позиція варного одягу – це чорне пальто прямого крою. Однобортний, дві бокові прорізні кишені з клапанами. На мені чорні гудзики. На мені розмір 42. Трошки збільшена лінія плеча, але по довжині рукава ви можете бачити, що сидить воно добре. В складі тканини більше 70% вовна. Є дві такі кишені і є ще дві бокові прорізні кишені. І є розпірка. Дуже гарне пальто. Можу дійсно рекомендувати. Єдине, що дівчата, ось подивіться, зараз покажу. Ось дівчатка, дивіться, бачите, як воно чорне пальто збирає ворсинки. Тобто, якщо ви не готові ходити з роликом і збирати кожного разу з себе оці ворсинки, щоб виглядати естетично, то я вам не рекомендую купляти чорне пальто. Такий лаконічний, невеликий лацкан. Ну, така дуже базова модель. Мені подобається, але чорне пальто потрібно доглядати, щоб виглядати естетично. І ось тут ви дійсно можете бачити, як ось ці кишені трошки в мене в цій зоні розширяють. А все інше мені сподобалось. І покажу підкладку. Все гарно зроблено. Підкладка. Таке пальто. Ідеальний варіант на осінь. Зігріє вас і прослугує досить довго. Так, дівчатка, наступна позиція і остання, напевно, тому що скажу вам, в цих вовняних речах я тут вже вся спітніла. Досить важко в теплу погоду приміряти ось такі речі. На мені пальто, двобортне пальто, є пасок, зараз покажу його без паску. Відразу скажу, що на мені розмір S, по довжині рукава ви бачите, що сидить воно добре. Середньої ширини лацкан, воно двобортне. Також є бокові прорізні кишені, а також є розпірка. Відразу хочу зазначити, що на мій зріст воно закоротке. Тобто, якщо ви, дівчата, жінки, нижче мене зростом, то для вас воно сяде трошки краще. Для мене цей розмір довжина ось ця закоротка. Але дуже гарний колір. Покажу вам більш детально. Ось дивіться. Дуже гарний колір, такий бежево-талповий, бежево-сірий. Колір дуже благородний, дуже гарний. І в нього спущена лінія плеча. Бачите, там є шов, тому це не зовсім рукав реглан, а ось там зі спущеною лінією плеча. І бачите, воно досить широке, і широка пройма рукава, і воно досить широке. Тому, напевно, з паском я б його не поєднувала. Тому що під час поєднування з паском воно ось тут збирається трошки. Тому носила б його просто вільно, без паску. І воно двобортне. Ви бачите, я вже говорила, що двобортна застібка
трохи нам збільшує оцю частину. Склад тканини в нього 70% це вовна та поліамід і 5% навіть кашемір. І підкладки воно немає. Покажу більш детально. Можливо, камера правильно передасть колір. Виглядає дуже гарно. Бачите, ось тут кріпиться пасука, але бачите, воно вже і відірване. Дівчаткам обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Так, дівчатка, мені трикотажна сукня в чорному кольорі з бахромою. І ось дивіться, ось тут є такі розрізи. І вона повністю, ось дивіться, бачите, вона зшита таким чином, що, ось бачите, тут можна, бачите, ось тут тіло видно. На мені розмір М. Мені дуже подобається в цьому розмірі довжина. Є два бокових розрізи. Ось тут показую. Чорний колір. Склад 100% вовна. Зараз покажу тканину більш детально. І мені подобається довжина. Воно таке дуже стильне. Знаєте, ну прямо на Fashion Week, я б сказала. Єдине, що в розмірі М. Бачите? Тому під нього я б, напевно, щось підодягла, тому що, бачите, але менший я б не брала, мені подобається довжина, ну, можливо, максимум розмір S. Дуже таке стильне, не для кожного, але як варіант, дуже стильна модель. Спочатку показую його поближче, склад тканини це 100% вовна. Ось дивіться, бачите, такі прорізи, і на нього дуже сильно буде прилипати будь-яка ворсинка. Тому це також потрібно враховувати так точно, як і на чорне пальто. Воно на мені в розмірі М. Добре, зроблю на горло будь-яка. Не банально, так скажемо. Сукня така не банальна. Ось цими моїми, до речі, це мої ботильйони. Виглядає вона дуже стильно. Прям готова на Fashion Week. Дівчатка, всім дуже дякую за підтримку. Обов'язково підписуйтесь та коментуйте, що сподобалось найбільше. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti і покажу декілька речей. Перше, це молочні штани банани, 100% бавовна якість тканини, тканина хороша, щільна, висока посадка, на мені розмір 34. І ось тут я показую, що є по два защепи з кожної сторони і вони звужуються донизу, тобто це модель штани банани. Відразу скажу, що така модель буде візуально збільшувати ваші стегна. Також на мені кардиган в гарному світло-сірому кольорі, він на мені в розмірі М. Склад тканини в нього хороший. Це 60% вовна та 5% кашемір. Єдине, що до базового я його не віднесу, так як він має ось цей об'ємний комір. Також показую вам пенні лофери з натуральної шкіри, які трохи згодом покажу більш детальніше. Наступна річ – це темно-сіра меланжова куртка-сорочка, 4 накладні кишені з клапанами, однобортна застібка, спущена лінія плеча, куртка-сорочка на мені в розмірі М і сидить, в принципі, непогано. Хороший склад тканини, 74% – це вовна та решта поліестер. Підкладки куртка-сорочка немає, але вона все ж таки вас зігріє, так як в складі тканини 74% вовна. На
сайті ця куртка-сорочка представлена ще в чорному кольорі. Дійсно, можу рекомендувати придивитись, але зазначу, що є один нюанс. Так, накладні кишені в нас зараз в тренді, але я зазначу, що накладні кишені є досить такими акцентними та великими, тому вони будуть збільшувати ті зони, в яких вони знаходяться. Тому, дівчатка, завжди перед покупкою якоїсь речі звертайте свою увагу на деякі деталі, про які я вам часто нагадую у своїх відео. І ось тут показую лофери, які були на мені більш детально. Пенні лофери. На мені був розмір 39, підійшов добре. Тигровий принт, досить такий активний, акцентне взуття, активний принт. Така ворсиста поверхність. Якість ідеальна, як і завжди у взуття в Massimo Dutti. Надіюсь, жодна тварина не постраждала під час виготовлення цих лоферів. Виглядають гарно, можу рекомендувати для тих, хто хотів би додати акценту. І так, я знаходжусь в бренді Zara і покажу вам сірий костюм трійка. Це однобортний блейзер, жилетка та брюки. Відразу скажу, що костюм з досить тоненької тканини. В складі тканини тільки 29% віскоза, а решта – поліестер та еластан. Тому як осінньо-зимовий період такий костюм буде прохолодний. Як на весну та літо можу рекомендувати. Блейзер на мені в розмірі L, і так як він не тримає форми, то я взяла б його все ж таки в розмірі M, тобто на розмір менший. Однобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені з клапанами, а також є розбірка. Брюки на мені в розмірі M, є дві бокові прорізні кишені. Вони мені завеликі, але якщо поєднати їх з паском, то в принципі, напевно, менші я б не брала. Жилетка на мені в розмірі XS сіла добре. Також показую вам білі слінбеки, і це звичайно, що Zara надихнулася люксовим брендом Prada. Я залишу вам фотографію. Вони на мені в розмірі 40, і ось тут я дивлюся, що, напевно, як не дивно, вони мені завеликі в цьому розмірі. Дуже зручні. Біле взуття завжди виглядає якось так елегантно та святково. Рекомендую до них придивитись. Як варіант і костюм, і слінбеки можу рекомендувати. І, до речі, дівчата, такий костюм представлений на сайті ще в бежевому кольорі. Тобто костюм трійка в бежевому кольорі. Як варіант, можна придивитись, звичайно. Сірий колір у нас в тренді. Сірий колір – це база, це ахромат, який поєднується зі всіма кольорами. Але мене засмучує те, що тканина досить тоненька та не тримає своєї форми. І ось тут покажу ще слінбеки, які були на мені. Зручний підбір Kitten Heel, це поліуретан. Мені подобається гострий носик, вони йдуть розмір в розмір, і на сайті, дівчата, вони ще представлені в чорному кольорі. Все, дівчатка, всім велике дякую за перегляд, дякую тим, хто коментує та підтримує, дякую за підтримку україномовного контенту. Обов'язково підписуйтесь, так як це дійсно допомагає розвитку мого каналу. Обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Всім приємного дня, всім приємних вихідних, всім па-па-па-па.